Дослідити пасажиропотоки, визначити рівень задоволеності громадським транспортом – головна мета досліджень, які наразі у Рівному проводить Університет водного господарства та природокористування. Садогором з міським управлінням транспорту та зв'язку згідно технічного завдання вони мають три етапи робіт. Перше – це дослідження розподілу поїздок мешканців міста Рівного по території міста з використанням громадського транспорту. І не тільки громадського транспорту, оскільки люди дають відповіді, що вони користуються і велосипедом, пішки ходять. Це для розуміння ситуації, яким чином, з яких районів міста йдуть пересування, в який район. Це потрібно, аби в подальшому більш раціонально організувати рух громадського транспорту. Другий етап – встановлення рівня задоволеності. Ми також вирішили опитати рівнян та дізнатися, що вони хотіли б змінити. Маршрутки, потребують ремонту. Якби графік трошки підсунули і частіше трошки ходили маршрутки з тролейбусами, то було б краще. Зараз в спеку так важко, коли немає кондиціонерів, мабуть, вже маємо про це говорити. І чистота потребує. Що ще мене, наприклад, завжди дивує? Музика, яка лунає, не завжди відповідає закону про українську мову. От хотілося б, щоб так само звернули увагу на це. Щоб графік відповідав. Треба подбати про зупинки, щоб і видно було, що зупинка, і який маршрут іде. Через те, що на транспорті дуже багато реклами, і там не видно тих номерів. Бажано було б, щоб культура була, щоб новіші були. А то тарифи підняли, а як було, так і осталося. Бажано було б більше тролейбусів, особливо з автономним ходом. Як бачимо, рівень задоволеності є не дуже високим. І третім етапом досліджень, які проводить університет, є. Третя частина передбачає встановлення пасажиропотоків у громадському транспорті візуальним методом. Тобто, яким чином на сьогоднішній день мешканці пересуваються містом з урахуванням тієї наявної маршрутної мережі, яка є діюча. Всі дослідження проводять шляхом анкетування. Студенти безпосередньо опитують людей на вулицях. Таких анкет потрібно зібрати не менше 1000, як прописано у технічному завданні. З цієї 1000 для забезпечення репрезентативності вибірки здійснено розподіл за кожним районом відповідно до чисельності жителів, що там проживають. Гендерно-вікова структура врахована. Однак дати відповіді на питання можна і онлайн. Такі дослідження проводять, аби в подальшому оптимізувати громадський транспорт міста. Можливі навіть зміни деяких маршрутів, збільшення або зменшення рухомих одиниць за певними напрямками. Однак ці міри прийматимуть не раніше вересня. На основі цього буде вибудовуватись стратегія по усуненню цих проблем, зокрема. Тобто встановлено буде діагноз, буде призначене лікування і почнемо лікувати.